Два степені М. В той час як змінних у нас два М. Тож можна застосовувати відомі нам результати. Ну, якщо є час, приклад останній. Який проілюструє застосування от нашого твердження, що сьогодні доводилося. Приклад. Висновок який? Висновок такий, що алгебраїчна мінність будь-якої підстановки S не перевищує те число, де зірочкою плюс один, тобто трійку. Причому рівність досягається. Тоді, коли рамки відповідної матриці,
яка будується за цією ЕФІ відомим нам чином, буде яким максимальним. Максимально. Тобто дивіться, який ефект цікавий. Цікавий ефект. Підстановки, ну, гарні підстановки, вони задаються від 8 змінних. Вони задаються поліномами Джеральдіна, ну і координатні функції задаються поліномами Джеральдіна. Найвищі степені яких може бути яким? 7. Ну, 8 – ні, тому що координатні функції підстановки зрівноважені. Ну, тобто, фактично ви берете підстановку, дивитесь на наслідки зрівняння S від X до рівняння Y, записуєте ці рівняння в термінах координатних функцій, і це буде система рівнянь степеня 7. Ну, як правило. Але можна отримати наслідок вигляду. Де сумарний степінь за обома змінними функції у лівій частині рівняння буде не вищий, ніж 3. Будь-яку підстановку ви можете описати, а наслідок отримати. Рівняння, що є прислід. Описатися з одним рівнянням, писати за допомогою одного рівняння, підстановку, що має степінь не вище, ніж 3. Змінних буде 16, а степінь буде 30. От для цифру АЕС для рендеру, підстановка, що використовується, ну, всі підстановки, вони там афінно-еквівалентні, що використовуються у шифрі рендеру, мають оцю алгебраїчну ймовірність, яка дорівнює 2. Підстановки за S описуються саме S, як блоковий шифр, описується системою рівнянь не багатьох змінних, але другого степеня. Чим більше буде цей степень, тим вище буде, в принципі, стійкість до алгебраїчних атак. В принципі. Ну, якщо система не має дуже специфічного вигляду. Незважаючи на високий степень рівнянні і розв'язувати попелах. В принципі, так, як кажуть, там, в общому цілому, чим вище степень, тим буде вища стійкість. Але не можна добитися стійкості вищої за цим критерієм, ніж 3. В АЕС він не є максимальним. Там степень у таких рівнянь, що описують алгоритм шифрування, оскільки вони ж описують ЄС-блоки цього шифру. Це рівня 2. А в колині, для ЄС-блоків колині, оцей параметр 3 дорівнює. Ну, це пролося спеціально для того, щоб не можна було застосовувати відомо межами там розв'язання вулових систем рівнянь для АЕС, які важкі і практично не можуть бути реалізовані. Так? Але є, сумніви, чи є потенційна можливість. Надія на майбутнє. Ну так, є, як би чого не вийшло, по кричку, як би чого не там. Коли створювалася калина, то бралися саме такі озви заміни, що цей IOS параметр був не 2, а 3, максимально можливо. Ну і виходячи з інших умов теж. Ось цей приклад показує, що в плані стійкості к алгебраїчним атакам на рівні узлів замін. Ви завжди можете отримати рівняння лише третього степеня. Якщо є блок від 8 змінних. Ви будь-який блоковий шифр за блоками 8 змінних, у такого стандарту, а я спрозірно об'єкт, описується системою рівнянь від третьої степені. Або другої, ну не четвертої, і не п'ятої. Ось. Ну, що стосується вулових функцій, там для
для того, щоб забезпечити стійкість належну, да, стійкість належну, звичайно, не можна брати функцію ускладнення для генератора, яке залежить від малої кількості змінних. Тобто сучасна тенденція така, що функція, що використовується у такому шифрі в генераторі гамми, вона повинна суттєво залежати там, ну, від 20, а то й більше там змінних, ніяк не менше. Від 8, ну знаєте, як будували в старі часи, береться такий регістр, великий, 120 збільшень більше. І функція від 8 змінних. Там всього 8 точок сіло, да, на функцію використовується, на регістр довжини 120 місяців. Не можна цього робити. Алгебраїчна ємність буде, да, не вище ніж 4. Тобто все це пишете системою четвертого степеня. Четвертого, так? Да? Навіть якщо я буду мати, ну, 255 степень, а навіть 8 змінних, 28 пустіпість, вся ця штукована може бути описана системою четвертого степеня. Це не можна робити. У четвертому, тому що я розв'язку, ну, далі, що для будової функції, для тих змінних, алгебраїчної мовні завжди обмежена сверху з таким значенням. Ця оцінка Куртуаєва. Грен дорівнює 8, буде 4 і все. Тобто жодної стійкості ви не забезпечите. Ну ось така на сьогодні ситуація. Такі результати. Є це питання? Нема. Ну тоді все.